Середа, 3 січня 2024 року. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз з нами на зв'язку ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Ну, тут політично-військове питання у мене є, тому що Туреччина оголосила, що не пропустить два мінних тральщики, які Британія подарувала Україні, і посилаються на конвенцію Монтрьові 1936 року. Значить, в заяві офіційній, причому від управління там як інформаційного президента Туреччини, значить, йдеться, що ми це Туреччина, одразу визнали так звану спеціальну воєнну операцію війною, і тому жодні військові кораблі, хоч однієї сторони, хоч іншої, пропускати до Чорного моря не будемо, щоб це не викликало ескалації у Чорному морі. Але тут моє питання, це тральщики, вони мають розміновувати якраз акваторії, чи це, що тоді посилює ескалацію, як не більша наявність мін? Що ви про це думаєте? Ну, давайте будемо справедливими. Вони так само не пропустили через Босфор і Дарданели, не пропустили російські військові кораблі. Туреччина. Це є факт. Ну, вони намагаються показати себе такими миротворцями, що вони не хочуть ескалації конфлікту, що таким чином військові кораблі будуть там щось ескалацію робити. Ну, дивно, ви знаєте, речі по великому рахунку відбуваються, тому що ми чудово розуміємо, що тральщики, які мають розміновувати, вони приведуть не до ескалації, а швидше за все до зменшення ескалації. Але ви знаєте, вже починають набридати багатьом з нас оці слова про те, що деякі наші партнери, навіть наші друзі, не передають нам щось або щось не роблять, як зараз Туреччина, для того, щоб не була ескалація конфлікту. Яка ще ескалація конфлікту, як то кажуть, вам потрібна? Що ще росіяни мають зробити, щоб зрозуміти, що треба перемагати Російську Федерацію, а не очікувати якихось от таких квазімірних пропозицій, не робити таких квазімірних пропозицій про те, що давайте, може, буде менше зброї, тоді буде менше бойових зіткнень, менше конфліктів, і все піде там само по собі трошечки затихне РСС. Це помилково, це хибна позиція, але, знаєте, Туреччина, тут є особе питання до неї. Ми ж знаємо, що в тому числі через Туреччину йдуть певні запчастини, певні деталі в Російську Федерацію в обхід санкцій. Є там Казахстан, Турція, там інші... В тому числі Туреччина, це одна із країн, через яку йдуть запчастини, які потрібні росіянам для виготовлення зброї. Тобто Туреччина займає таку позицію, що начебто і нашим, і вашим, так приблизно. Це, я думаю, що от це все бачить, знаєте, ну дурних же немає. Всі ж розумні дорослі люди, вони знають, якщо відбувається, вони все це бачать. І оці розмови, типу, що ми за мир, давайте, щоб не було скласи, ну, приведе до того, я думаю, що Туреччина буде ще років 100 намагатися вступити в Євросоюз. За це моє особисте бажання, щоб так і відбулося. Бо з такою позицією, коли напали на одну із європейських країн і нищить те, що роблять Росія, і не допомагати країні, посилаючись на певний закон 36-го року, тобто йому майже вже скоро буде 100 років. Це добрий закон, так. Не треба заводити військові кораблі, коли йде війна, щоб нічого такого гіршого не сталося. Але це було ще до початку Другої світової війни. Може, тут треба дещо, якихось є виключення, є якісь інші нюанси. Ну, з іншого боку, я думаю, що ці кораблі можуть бути доставлені не тільки морем. Я впевнений, що наші партнери знайдуть можливості, як це зробити. Це може по Дунаю. Ну, це ж не авіаносці, що вони не можуть бути переправлені в інший спосіб. Я думаю, що знайдуться. Але, як то кажуть, поставимо галочку проти цих дій Туреччини і будемо це запам'ятовувати. Запам'ятаємо таку позицію турецької сторони, власне, про підтримку України. Ясно, що після вчорашнього...
Я просто Туреччина ж член країн Альянсу. А якщо, наприклад, нападуть на борони Боже на якусь страну члена НАТО, що Туреччина має виконати п'яту статтю статуту НАТО, вона теж не буде пропускати кораблів через Босфор і Дарданели? Просто цікаве таке риторичне питання. Пробачте, що перебив вас. Це важливе питання, хоч і риторичне. Давайте тепер про підтримку України, власне, після вчорашнього ранку, який направду був дуже страшним, серйозно, як людина, яка пересиділа там частину цього періоду у бомбосховищі, як тут все трусилося, я це дуже добре пам'ятаю. Так от, були розмови, наприклад, президента Зеленського з прем'єр-міністром Великої Британії. Так от, він в цій розмові сказав, що за останні 5 діб Росія випустила загалом дронів і ракет щонайменше 500 штук. Ну, тобто, в 2 ракетних великих обстріли, де приблизно по сотні ракет, ну і відповідно сотнями летять до нас шахеди. Ну і закликає Велику Британію посилити допомогу. Щось подібне, ну, заклик, значить, збільшити українську допомогу, збільшити надання систем протиповітряної оборони і боєприпасів до них, закликає міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Британці, ну, от про кораблі ми вже поговорили, але, ну, британці часто виступають першими такими першопроходцями в постачанні якоїсь техніки. Те, що сталося вчора, те, що сталося 29 грудня, потенційно може посприяти такому трохи швидшому вирішенню питань про постачання чогось корисного для України? Ну, теоретично зможе. Ми хочемо в це вірити, що це і практично зможе. Так, ви правильно згадали про пана Кулебу, там 5 пунктів він одразу означив, які треба терміново виконувати. Там, крім того, що треба збільшити постачання нам зброї, збільшити постачання ракет, там ще про ті активи Російської Федерації, які заморожені в світі, що їх треба передавати нам для того, щоб нам було простіше вирішувати це питання. Ну, наскільки відомо, там по що ще вчора, ну, от ті ракети, які ми використовували проти від Петріот, від інших систем, які є у наших партнерів, начебто вони вже сьогодні вже мають бути в Україні, тобто нам ці ракети додадуть, щоб в нас було чим відстрілюватись від російських нальотів. А те, що пан президент веде розмову з нашими найближчими, чи, ну, так, не хочу нікого іншого ображати, ну, з нашими надійними партнерами, такі як Велика Британія, я сподіваюся, що це спонукає наших партнерів і в інших країнах. Це як сигнал для, наприклад, давайте для Німеччини, бо там питання про передачу нам Таурус, воно вже начебто піднялось на новий рівень, і речники Міністерства оборони Німеччини кажуть, що якщо ми починаємо розмови всередині Німеччини про збільшення допомоги Україні в цій війні, що це війна небезпечна безпосередньо для Німеччини, то розмови без передачі нам, нам, Україні, цих ракет, це просто розмови. Тобто, бачите, потрошечку воно рухається з місця, передача нам відповідної зброї, яку ми маємо використовувати проти ворога. Але сумно, що це вже незабаром буде 2 роки, як іде війна, і, ну, це дуже довго ж, 2 роки розкачуватись і приймати рішення про те, щоб нам допомогти. Це призвело вже до втрат, яких можна було уникнути з нашого боку. Ну, знаєте, краще пізніше, ніж ніколи. Хочеться вірити, що от особливо ці 2 нальоти, 29-2, вони все-таки спонукають наших партнерів, ну, трошечки швидше рухатись і передавати те озброєння, яке нам потрібно. Ну, з іншого, є добрі новини, начебто, в Сполучених Штатах через посла в Україні вже прийшла для нас інформація, це було в відкритих засобах, в відкритих джерелах, що не буде більше Сполучені Штати вимагати від нас не використовувати їхню зброю по військовим об'єктам на території Російської Федерації. Там начебто була фраза, що ми можемо її використовувати від Москви до Владивостока. Ну, це дуже... Ну, це вже теж хоч якесь зрушення. До речі, про Німеччину. Напередодні там вийшла стаття у Франкфуртер Альгемайне Цайтунг, така потужна редакційна стаття, і там якраз пишуть, що зараз до німецьких політиків велика увага, тому що там через 10-15 років ми будемо аналізувати поточні події і з'ясовувати, а чи правильні були рішення, а чи вчасно вони були ухвалені, і чи проявляли німецькі політики лідерство навіть там, де є якісь там сумніви і таке інше. Там про зброю для України і про посилення підтримки
раніше теж йшлося. Мені здається, що коли вже в таких потужних виданнях, як Frankfurter Allgemeine Zeitung, про це пишуть, то це впливатиме на підтримку України. А якщо повернутись до вчорашньої атаки, 29-го вони дуже сильно відстрілялися, вчора було жахіття, а можна зрозуміти логіку? Тобто вони все це сконцентрували і в часі, і там накопичили велику кількість ракет, жахнули. У своїх звітах розказали, що знищили, то, що вони знищили, 4 командні центри і 2 готелі з найомниками із Швеції, Данії, Літви, Естонії. ЗРК «Петріот» вони знищили. Біля 1000 ракет для «Айріс-Ті» і «Насамс». Значить, 2 установки «Айріс-Ті», 25 ракет «Сторм Шедов», 2 літаки і «Рембаза». У своїх звітах вони пишуть, що все, скоро вони знищать все НАТО тут в Україні. Але от реально, якою була логіка? Можна її побачити? Ви знаєте, особливо весело було читати про найомників зі Швеції, з Естонії, з Літви. Це цікаво. А ще було веселіше читати про 100 ракет, які вони знищили. Вони дійсно вважають, що в нас є склади, де храняться по 100 ракет в одному місці. Це дуже дивно. І, звісно, як завжди, вони нищать Петріот, і вже важко порахувати, скільки Петріот вони знищили. То таке. Навіщо це було зроблено? Вони ж казали, що вони будуть продовжувати свій терор, що вони будуть намагатися залишити нас без тепла та світла. Як тільки стануть морози, вони зроблять масовані атаки. Це була відкрита інформація, і для цього вони накопичують ракети, що вони робили. У них є виробництво, і вони можуть виробляти там 70-80 ракет на місяць. Всього класу ракет, не тільки там одного якогось класу. Тому одна атака була запланована. Багато хто очікував, що тепер наступна атака буде через місяць, через декілька тижнів. Бачите, після того, як була наша атака на Білград, може це пов'язана річ, а може ні. Виступив Путін, сказав, що в Росії, що от вони обов'язково зроблять відповідь, що ця відповідь буде сувора і так далі, і все, що він розповідав. І от ця відповідь відбулася 2 січня. Пов'язувати ці речі з тим, що сказав Путін, і ще не пов'язувати, що це була відповідь на нашу атаку, чи було заздалегідь заплановано. Будь-яка версія, вона має право на життя. Тут це може бути, як то кажуть, оціночне судження. Але чому була одна за іншою? Можна припустити, що вони були впевнені, що вони виснажили першу атаку нашу протиповітряної оборони, і в нас не буде такої кількості засобів, особливо зенітних ракет, особливо для Петріота, для того, щоб нищити їхні цілі вже через декілька днів, що ми не встигнемо, нам не встигнуть підвести за кордону ці ракети, чи просто нам не передадуть їх, бо там є певні росіян думки, що нам зменшать постачання зброї. Але тому вони запустили саме 10 кінжалів по Києву. Як ми бачимо, це безпрецедентно. 10 з 10 збили, і про це якраз головнокомандувач говорив напередодні. Тобто протиповітряна оборона у нас стала сильнішою за цей рік. Рік тому ми справді ховалися по укриттях, але не було часто світла, води, відключення електроенергії були там регулярними. Ще й пам'ятаємо, як там Київ, наприклад, ділили на певні зони, коли у кого виключається електрика. Якось цього року ми легше проходимо. Знаєте, можна сказати, по-перше, те, що збити такі ракети 10 одразу, це дуже потужна реклама для цих комплексів Сполучених Штатів, які для Петріотів. Я думаю, що в них попит на ці засоби захисту суттєво збільшився в світі. Я розумію, що не можна це вважати загибель наших людей і як частина рекламної кампанії, але позитивна сторона цього нашого знищення цих ракет, що ми рекламуємо, скажімо так, допомагаємо просувати в світі на сучасну техніку наших партнерів. Тобто за це ж треба, вони мають бути нам ще не менше вдячні, скажімо так. А по-друге, знищення таких ракет, такій кількості крилатих ракет, такій кількості
балістичних ракет, і в тому числі кінжалів, може свідчити про те, що от з позитиву давайте цим пишатися. На сьогоднішній день можна з впевненістю сказати, що наша протиповітряна оборона найкраща в світі. Не просто добра, а найкраща в світі. Нікому ще не вдавалося робити такі речі, які роблять наше ППО, знищуючи таку кількість. Це масована атака. Це масована атака. Атака найсучаснішими, найнебезпечнішими ракетами. І майже все ми знищили. Тобто, навряд чи будь-яка протиповітряна оборона... Тобто тут по людях. Техніка буде працювати, якщо вона працює у вправних руках і з розумними мізками для цього. Це дуже важливо. Справа в тому, що багато людей, які зараз працюють на зенітно-ракетних комплексах, на найсучасніших, це люди, які були мобілізовані під час уже війни, добровольно мобілізувалися. Це люди з науково-дослідних інститутів, де щось схоже розробляється чи принаймні використовується. Тобто люди не теоретичні, не теоретики, хоча в цьому нічого поганого немає, в цьому слові, а люди, які практично інженери, наукові роботи, співробітники, які практично роблять були щось схоже, бо в нас є певні там речі, які ми виробляємо самостійно, радіолокаційні станції там різні. І от такі люди, вони не просто можуть фахово використовувати згідно інструкції ці зенітно-ракетні комплекси. Вони чудово розуміють, що якщо натискаєш якусь кнопочку, що відбувається взагалі, яка фізика процесу в цій станції. Тобто вони розуміють, як це працює, вони можуть швидко відремонтувати чи що. Тобто вони за рахунок, там навіть є люди з науковими ступенями, кандидати технічних наук, справжні кандидати, не такі, що там купляли там собі там ківи різні і проще, а кандидати технічних, кандидати фізико-математичних наук, тобто люди дуже чудово розуміються на тому, як це працює. І ви знаєте, вони використовують ці станції навіть на максимальних їхніх можливостей і навіть більше, ніж ці станції можуть робити згідно їхніх тактико-технічних характеристик. Мало хто знає, що згідно тактико-технічних характеристик, тобто це ще те, що описують роботу цієї станції. Крім там довжина хвилі, на якому вона працює, скільки там потребує електрики і так далі, пишеться, яка ймовірність враження повітряних цілей. Так, якщо ви знали, в ТТХ, в тактико-технічних характеристиках Петріот, ймовірність враження цілі 70%. Тобто прописано, що Петріот – це 70%, тобто 7 з 10 ракет він може знищити. 3 пропускає. Це в ТТХ прописано. Це при звичайному нальоті, а при масованому нальоті це в ТТХ, знов-таки. Тут треба уважно на це послухати це. Він впадає до 40-50%, ймовірність знищення, тобто половину. Як ми бачимо, наші бойові розрахунки знищили гіпербалістичний ракет 100%. Тобто вони відпрацювали більше, ніж прописано в тактико-технічних характеристиках цього комплексу. Тобто вони використовували максимально ефективно. Тому у нас найкраще ПВО в світі, найкращі бойові розрахунки в світі. Я в цьому впевнений. Добре, тепер, власне, ще про одну деталь вчорашнього, дня. З'явилася інформація, що Росія концентрує зараз уже додаткові сили на прикордонних територіях з Україною. Близько до Чернігівської області, близько до Сумської області. Оця загроза, і я вже бачив повідомлення про те, що в деяких селах, раптом кратно зросла кількість абонентів мобільного зв'язку, і там транспорту стало в 5 разів більше, ніж мешканців цього самого села. Оця концентрація біля кордонів – це прикриття, це резерви? Чи ворог справді може піти на те, щоб знову сунути з півночі? Можливо піде. Там поки що оціночно десь 19 тисяч кількісний склад російських військ. Це невелика кількість, вона навряд чи зможе робити якісь потужні атакувальні дії, але як керівник військово-цивільної адміністрації, мені здається, Чернігівщини, він розповідав про те, що вони аналізують, в тому числі з військовими, з розвідкою, можливості російських військ про пересування, і для того, щоб сконцентрувати там до 100 тисяч, умовно кажучи, там до десятків тисяч військовослужбовців, росіянам потрібно максимум 3 тижні. Це максимум. А так вони можуть це зробити за тиждень, за два. Тобто поки що казати про те, що там вже є групування, яке може робити атакувальні дії, поки що зарано. Але треба розуміти, що вони можуть дуже швидко там зробити ту кількість військ, які можна робити атакувальні дії. І, ви знаєте, мені здається, що це навряд чи для того, щоб відволікати увагу. Цілком можливо, що в них є в планах наступна атака на Київ. Мені, це можна припустити.
Хоча, знаєте, може дійсно це для того, щоб нас відволікати. Хоча ну, ми туди додаткових військ поки що не перекидемо. Тобто це не схоже на відволікання, це схоже на підготовку. Ми пам'ятаємо, як це було 2 роки тому. Вони теж накопичували. Ну тоді вони накопичували доволі повільно. Ці війська та це зайняло у них там ще не менше там декілька місяців, навіть півроку. А зараз по оціночно вони можуть це зробити за максимум 3 тижні. Тому. Треба розслаблятись, і будемо пильними до того, що відбувається на північних територіях. Що ж, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Ну і є уже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. За вчорашній день повідомляється мінус 680 особового складу. Мінус 7 бойових броньованих машин, мінус 15 артилерійських систем, мінус 3 засоби протиповітряної оборони, ну і ще декілька різних мінусів для окупантів. Війна триває, шановні, війна триває. Зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Як ви розумієте, він записав його напередодні ввечері. Далі у нас новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.